Планета кіно. Це щось. Вітаю. У мене проблеми зі сном. Останнім часом я постійно сплю. Зовсім не сплю. Позиція, яка вам ближча? Активна чи пасивна? Згоден. Це було питання. То це було справжнє побачення? Що для вас справжнє побачення? Чим ви поясните цей напад паніки у метро? Чим депресію? Можливо. Уяви, перед тобою людина, який реально не має що сказати. Він не вимовив ані слова. А, ні, дещо сказав. Мені здається, я шукав тебе все життя. Просто жах. Ти маєш її пам'ятати. Карін, давай пригадуй. Каріна Полісон. Така маленька. Така висока. Ні, ага, висока. Ясно. Брюнетка. Висока, брюнетка. У неї ще були, у неї були ці... Кучерики. Та ні, ні, ні. Дреди. Ні, проблеми з головою. Ні, ні, це не для вас. Серйозно? А що ж для мене? Є песто і песто. Зрозуміти проблему не завжди означає вирішити проблему. Але щоб вирішити проблему, її спочатку треба обов'язково зрозуміти. Проблему. Ні, тільки не це. Це не для вас. Довіртесь своїм почуттям. Кожен має право на щастя. Кожен має право на щастя. Одразу й не повіриш, що так буває. Він і вона. У кіно з 2 січня.